Давайте поаплодируем еще громче. Потому что сейчас на сцену выйдет Мандзюк Валерия, город Тячев. Рассвеши смешного, рассвеши меня, рассвеши меня. А что такое? Что такая стеснительная чешу? А что стяжка у меня? Да ладно. Вы зараз в образе? Хотите выступать или хотите с нами поговорить? Я хочу умерти просто. Чего это? Да, бо щось таке мандраж. Тремтять руки? Тремтять. Трішечки, так? Ну, вперше у нас? В другий. І другий раз тремтять? Чого? От я думаю, чого вони тремтять? Може вони тремтять, не зважаючи на нас? Може і постійно. Так. Вам 20 років, так? 20 років. А ви просто повторюєте за мною все, так? Класно з вами. Класно з вами. Молодець. Молодець. Ух. Студентка туризму? Його. Так а як ви будете потім путівки продавати, якщо ви так розмовляєте? Він каже, куди можна поїхати, ви йому? Куди можна поїхати? Валерія Іванівна. Я. О. Щось новеньке, якась новенька інформація. Валерія. Йоу. Йоу. Спочатку просто скажу, що в мене жарти будуть про те, що я із багатодітної сім'ї, нас 8 чоловік, от я буду про то говорити. Це правда? Абсолютно. Ой, круто, давайте. Ну що ж, эти аплодисменты вам, Валерія. Желаем вам удачи, первая минута, 1000 гривен на кону. Готовы? Готова. Поехали. Давайте. От що я недавно запитала мою маму, мам, на що вам 8 дітей? Вона мені каже, от як на що? Дивися, маленька моя. Я вже старесенька, хворенька, ти в мене молода, активна, ти мені допомагаєш, доглядаєш за мною. Кажу, мамо, йов, добре. На що були ті 7? От зачем вони, якщо от можна було просто потерпіти? Перша дитина получилася в моїх батьків, коли їм було по 22, а от крайня, коли їм було по 46. І от розумієте, мама вижила з тата максимум. От максимум, він сміється. Ну вот, а ви боялись, видите. 1000 гривен ваші, эти аплодисменты тоже вам, поздравляю. Первый этап пройден. Ага. Вторая минута? Ага. Итак, вторая минута, 5000 гривен, поехали. Іде моя мама в маршрутці і кричить на водія, будь ласка, будьте обережніші, в мене 8 дітей, я боюся за свою безпеку. На що водій їй відповідає, жіночко, у вас 8 дітей, що ви взагалі знаєте про безпеку? Недавно мама знайшла в мене в кармані презерватив і питає мене, Лєра, що це? От що це, Лєра? Кажу, мам, ви не занадто пізно почали цікавитись цим питанням? Пять тысяч гривен зарабатывает Валерия на второй минуте. Хорошо идете? Иду. Иду. И дальше хорошо. Пойдем? Пойдем. Так, третья минута, 10 тысяч гривен. Пусть у вас все получится. Поехали. Лише на сьомий, восьмий раз мої батьки зрозуміли, що іконки – то не найкращий захист в цій справі. От тут вони не працюють. Лише на сьомий, восьмий раз, уже розумієте, гінеколог впізнавав мою маму не по обличчю. Трохи по іншим частинам тіла. От зараз, в даний час, люди, які в багатодітній сім'ї, на дітей получають велику суму грошей. От коли мої батьки починали цю свою справу, грошей не було. Їм не видавали, то є такі, знаєте, волонтери. Твої роботи. Супер! Поздравляю, 10 тысяч гривен ваші, Валерія. Дякую. Это уже немалая сумма. Немалая сумма. Но все же вы идете дальше, правильно я понимаю? Правильно. Супер! 20 тысяч гривен на кону, четвертая минута. Эти аплодисменты вам. Комикам вы нравитесь, я это уже вижу. Итак, удачи. Давайте.
От особливо мій тато, да, він в цій справі був от суто за процес, от суто за задоволення, як я на розсміши коміка. В кожної жінки є хобі, і от мені здається, що в моєї мами хобі то було родити. От ходить вона щось така по дому, ходить, в неї вже є четверо дітей, чоловік ситий, худоба в порядку, може би родити? А що, і мені привочено не в западло, і в священника буде робота, тож поерстити все треба. До речі, наш священник думає, що наша сім'я першою попаде з нашого села в рай, того, що ми найбільше і найдовше тримали піст. Ну, м'яса в нас не було, але йому ми казали, що в нас піст. От. Ми та сім'я, де діти ніколи не розкидували іграшки, тому що, согласіться, тяжко розкидати то, чого нема. Я дуже любила гратися в хованки, але не розумію, от на що, мене ж ніхто й не шукав. $20,000 у Валерії! Мене зараз паралізує просто. У вас залишився один шаг всього лише до 50 тисяч. Я вже боюся. Ви гроші забираєте на 30-й секунді завжди. Ні, ну мало ли. Ну а що? Ну якщо середнього порахувати, то... Поки ні. Дітей нема, а потім коли будуть, ви ж знаєте, там уже пауз не буде у вас. Дітей нема, але в мене є про це шутки. От. Про це шутки є? Да, тут бачу, що є. Ну так що, ми, значить, йдемо на п'яту минуту? Давайте попробуємо. Ми йдемо. Валерій, я желаю вам удачі. П'ята минута, 50 тисяч гривень. Дякую. Моя мама живе в прагненні видати мене заміж, тому що старші сестри вже заміж повиходили. От одна в 14, одна в 16, це абсолютно правда. Мені 20, і в не в шоці, як я вмудрилася дожити до цього віку і нікого не родити. От мама мені каже, коли я придумала, як отговорятися. Коли вона каже, коли ти вийдеш заміж, я кажу, коли ви перепишете на мене хату. Каже мені, коли ти когось уже приведеш і ви розпишетеся. Кажу, мам, давайте спочатку я приведу нотаріуса і розпишетеся ви. Каже, коли вже тебе якось забере, хоч жених, хоч нечиста сила. Кажу, давайте спочатку вас забере Бог, а я про себе потім подбаю. Мама каже, вся твоя проблема, дівочко, полягає в тому, що ти дуже погано говориш. В тебе некрасива дикція. Ти ж, каже, можеш. Будь як Леся Українка. Будь мелодійна, милозвучна. Кажу, мам, будьте як Тарас Шевченко. Напишіть уже тот заповіт. Стоп, секундочку. Валерія, скажите, пожалуйста, вот если у вас есть еще шутки, какой-то юмор заготовленный, вы согласитесь пойти на 6-ю минуту и заработать в случае выигрыша 100 тысяч гривен? Шанс большой. Вы теперь были похожи на моего старшего брата, вот тихо и все... ні, дуже дякую за пропозицію, але ні. Ну что ж, это ваше решение. И деньги тоже ваши. 50 тысяч гривен. Поздравляю. Было смешно. Да, очень. Особенно про заповіт. Вообще, как можно было такое придумать? Я не знаю. Вырастут дети, услышишь. То просто нереально. То космос, то бомба. Це, напевно, найкраще, що за мною вставалося за всі мої 20 років.